Здравствуйте, дорогие друзья! Как всегда, в прямом эфире на канале TVI передача «Альберт Эйнштейн». Меня зовут Андрей Грищенко, и сегодня в студии у нас уже ставшие постоянными эксперты. Это Андрій Пишний. Доброго вечора. Ну, власне, ви знаєте, не так часто за останній рік нам доводилося розпочинати програму з гарних новин. Сьогодні, власне, я розпочну з гарних новин, які ви вже чули. Юрій Луценко на свободі. Сьогодні ми будемо говорити про причини, про наслідки політичні, власне, для опозиції, для влади, для країни цієї події. Ну, а про погані новини нехай анонсує Сергій. Сергій Власенко. Добрий вечір. Ви знаєте, от у нас тут стоять телевізійні суфлери, на них написано «На сьогодні це все, дякую, що ви з нами». Але я не буду розпочинати саме з цієї фрази. Я скажу вам «Добрий вечір», радий, що ви з нами. І дійсно будемо говорити сьогодні, нарешті будемо говорити про приємне. Ну что ж, начнем с приятного, действительно. Это, кстати, фраза, которую прочитали на суфлёре. Это новостей, конечно. Вот. А мы начнем с приятного, действительно. В кои веки есть в нашей передаче... Я помню, у нас несколько передач было, когда Андрей говорил, давайте искать во всем позитив. Сейчас вот действительно позитив есть. Мы как-то припинили это делать. Потому что ну, перестало его быть. Позитив утратил место быть, и все. Не стало его. Но, тем не менее, сегодня есть. Есть. Позитивная новость. Юрия Луценко президент помиловал. Хотя вот в этой вот есть своя ложка дегтя в этой бочке меда. Помиловал за те преступления, как бы, которые не совершались, как по мне, да, это мое мнение. И мне вот сразу вопрос, такой, знаете, как царь у нас, да, батюшка помиловали. У меня вопрос, Сергей. Вот я читал очень много комментариев по этому поводу в сети. И один комментарий меня очень удивил. О том, что вот скажите, как юрист, действительно ли это так, что президент может помиловать только по просьбе того человека, который просит его помиловать. Если же это не так, то идет превышение своей власти. И за это можно посадить в тюрьму человека. Ну, дивіться, коротко вам відповім так. Згідно з чинним законодавством, процедура помилування регламентується указом президента. І згідно з діючою редакцією указу президента, про помилування може попросити лише сам засуджений. Хочу звернути увагу, що до жовтня 2010 року ця норма указу діяла в іншій редакції і дозволяла просити про помилування не лише засудженого, а його захисників, близьких родичів і, як було написано, видатних людей або моральних авторитетів. Мені здається, що це було зроблено в жовтні 2010 року, саме під справи Тимошенко і Луценко було це змінено, розуміючи, що ці справи тотально політичні, і ні Юрій Віталійович, ні Юлія Володимирівна не будуть прохати помилування, визнаючи таким чином свою вину. Але ну, питання в іншому. Дійсно було помилування здійснено з порушеннями процедури, це дійсно підтверджує ще раз, що це питання тотально політизовані. Я би не хотів зараз говорити, чи це добре, чи це погано. Я би хотів сказати про інше. От я був на ефірі зараз на іншому телеканалі, і ми там обговорювали юридичні аспекти цього всього. Немає юридичних аспектів у цих речей. Я маю на увазі у справи Тимошенко, у справи Луценка, у справи Іващенка, у справи Філіпчука. Немає юридичних аспектів. Це тотально політичні справи. Тому обговорювати їх в юридичній площині немає жодного сенсу. Ви справедливо зазначили, Андрію, що захотів цар-батюшка помилувати. Ну, дав наказ Лутковський, вона за ніч написала подання, там, чи за 5 хвилин написала подання і подала в адміністрацію президента, яка розглянула його за 5 хвилин. Не було б такої команди, значить би нічого не робила Лутковська. Я, до речі, сьогодні прочитав, їдучи на програму, прочитав новину про те, що Лутковська сказала, що це була її власна ініціатива. Ну, це виглядає все смішно. Погана ініціатива, на якій я ще раз кажу. Наполягав Держдеп, Рада Європи, дипломати, Ради Європи. Непогана така ініціатива. А їй, вона говорить, а нам може сказати, я всіх підговорювала. Просто я просто не афішувала себе. Я просто хочу нагадати, що це та сама пані Лутковська, яка у справі Луценка в Європейському суді з прав людини, що тоді вона була уповноваженою держави, представляла інтереси держави і говорила, що Юру посадили законно. Це та сама Лутковська, яка говорила, що Юра здоровий, йому не треба лікування. Це та сама Лутковська, яка говорила, що Луценко сидить в тюрмі нормально і там все добре. Але Бог з ним, слава Богу, що відпустили його. Це питання перше. І друге питання, яке є дуже важливим, я знаю точно, що для Юри, так само, як і для Юлії Володимирівни, це питання юридичної і політичної реабілітації. На жаль, указ президента про помилування не дає. Власне, Луценко ж собі називає політичний полонений. Так. Я знаю, от я просто для телезрителей об'ясню. Юрій Луценко не має права
займати яких-либо постів, да, наскільки я знаю. На відміну від Георгія Филипчука, якому скасували і основне, і додаткове покарання, Юрію Луценко скасували лише основне покарання, мається на увазі ув'язнення. Вирок в частині основного покарання. А вирок в частині додаткового покарання, а саме неможливість займати відповідні посади, залишився. І це ще раз депутати не можна балотувати. Це ще раз підтверджує політичну мотивацію справи Луценка. Ну що ж, давайте посмотрим, що сказав Юрій Віталійович Луценко після того, як він вийшов із тюрми. Я не маю жодних амбіцій до президентської кампанії 2015 року. Вся моя діяльність буде направлена на підтримку тих кандидатів демократичних сил, які на сьогодні вже вималювалися в суспільстві. Я буду робити все, щоб не завадити жодному з цих кандидатів і добитися спільної перемоги. Переконаний, що після того, коли Юра звільнився, в опозиції додасться сил, тому що у нас з'явиться серйозна підмога. І впевнений в тому, що Юра в найкоротші терміни повернеться у політичне життя. Ну, от ще яку цікаву інформацію я хотів би, щоб ви, як експерти, прокоментували. Я читав от багато статей, одна з них називалась «Випустили Луценка для того, чтобы дальше сидела Тимошенко». Вот так ли это? То есть это такая, как я читал, как вот мое мнение тут совпадает, о том, что выпустили Луценко для того, чтобы такую как бы подачку сделать Европы. Смотрите, у нас демократия, а Юлия Владимировна Тимошенко продолжала бы сидеть. Насправді, я думаю, там целый комплекс причин. Один из них ви дійсно озвучили. Це, можливо, намагання влади все ж таки рухатися в бік підписання угоди з Європейським Союзом про асоціацію, тому що вони розуміють, що, власне, пред'явити країні більше нічого. Очевидно, що ув'язнення і Тимошенко, і Луценко створили 80% усієї зовнішньополітичної напруги, яка є навколо України, власне. І пригадуєте, на інаугурацію Януковича тоді приїхав ледь не весь Європейський Союз. Через 3 роки, власне, Україну почали називати вже сформованою диктатурою і дуже чітко заявляти про політичні переслідування. Отже, підписання випустити Луценка, можливо, це певний такий реверанс. Навіть незважаючи на те, що це рішення є запізнілим, і почнемо з того, що цей вирок є абсолютно необґрунтованим. Ну, але тим не менш, це політичне переслідування, вони зробили крок, випустили політичне ув'язнення, навіть з тими обмеженнями, про які говорив Сергій, щодо подальшої політичної діяльності. Є ще один аспект. Українська економіка, рахуйте, за січень – мінус 3% промислового виробництва, за лютий – мінус 6% промислового виробництва. Фактично, можна вже сьогодні говорити про рецесію і достатньо глибоку економічну кризу в країні. Не говорячи вже про те, що є заборгованість по бюджетним платежам, не говорячи вже про те, що зростає безробіття. Та, власне, не лише заборгованість по майже 1 мільярд гривень по заробітній платі, половина з якої – це економічно активні підприємства. Тобто мова йде про те, що країна дійсно рухається так дуже активно в бік економічної кризи. А відтак у нас виникає питання, за рахунок чого витягувати дефіцит українського бюджету? За рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду. Міжнародний валютний фонд, власне, і Світовий банк дуже уважно стежать за позицією Державного департаменту Сполучених Штатів. Державний департамент Сполучених Штатів ще влітку, а потім неодноразово повторював свою позицію. До речі, сьогодні вчергове Державний департамент знову озвучив про те, що Тимошенко вже категорично повинна бути випущена на волю, а відтак політичні переслідування повинні бути припинені. Отже, Держдеп дуже чітко заявив, що поновлення співпраці зі Світовим банком, власне, як і з міжнародними фінансовими інституціями для України, можливо, лише у випадку, якщо Україна відновить засади демократії, припинить політичні переслідування, власне, і буде виконувати абсолютно зрозумілі, логічні для всього цивілізованого світу вимоги по відношенню до своїх політичних опонентів. Але повертаючись до питання, яке Андрій задав, чи будуть торги? От ми Луценка відпустили, то підпишіть угоду про асоціацію. Була заява адміністрації президента, представників адміністрації президента, які вже спробували ці торги розпочати. Сказавши, що дійсно ми зробили перший крок, дійсно ми створили атмосферу, але відповіді на це було те, про що каже зараз Андрій, було і відповідь Державного департаменту,
Були відповіді керівників європейських інституцій, які чітко зазначили, що, шановні колеги, ми вітаємо те, що відпустили Юру Луценка, що заручника одного випустили. Але це дуже важливий, дуже необхідний, але лише перший крок. А другий крок, який необхідно зробити для того, щоб Україна зробила ще один крок в напрямку угоди про асоціацію, це завершити, закрити питання політичних в'язнів, закрити питання політично мотивованого правосуддя і вирішити проблему ув'язнення Юлії Тимошенко. Андрій, вибач, але я все ж таки завершу, тому що останній, я вважаю, дуже принциповий момент, чому влада зробила те, що зробила, і, по суті, звільнила Юрія Луценка, тому що я більш ніж переконаний, влада готується до узурпаційного референдуму. Це референдум, який, власне, дасть можливість Януковичу змінити Конституцію під свій другий термін, змінити політичну кон'юнктуру, мається на увазі структуру українського парламенту під свої забаганки. А відтак йому необхідно, вкрай необхідно покращити імідж, в тому числі і всередині країни, і зовні. Тому ці всі кроки насправді мають як і зовнішньополітичні сподівання адміністрації президента, так, власне, і внутрішньополітичні. Вони намагаються довести, власне, дивіться, я демократ, дивіться, я людина справедлива, дивіться, я в принципі можу дослухатися до уповноваженого з прав людини, хоча все, більш ніж переконаний, що вся країна розуміє. І хто дав команду, абсолютно правда. І хто помілував. І принципово важливо розуміти в даному випадку по цьому узурпаційному референдуму. Це саме той шлях, який адміністрація президента сьогодні вимальовує для того, щоб забезпечити владу президента Януковича і його команди на наступні 5 років після 2015 року. Ну, друзі мої, давайте повернемося просто к тому, що говорив Юрій Луценко. От дуже приємно, що він прийшов одразу. Перший його ефір був після виходу з тюрми, він прийшов до нас на канал в програмі «Про головне», от, з нашою журналісткою, він розмовляв і говорив о тому, що дійсно у нього ніяких торгів з Януковичем не було. И я так подозреваю, что и не будет. Ну как, можно торгаться с человеком, который посадил в тюрьму просто так. Вот, это мое мнение. Вот. И давайте посмотрим и послушаем, что он сказал по этому поводу. Украина Януковича – это не та країна, в якій люди хочуть жити. Бо в цій країні страшно народитися, страшно шукати роботу, а ще страшніше померти. Змінити президента потрібно. Це необхідно, але недостатня умови зміни країни. І це ключова річ, яку я можу сказати, виходячи з тюрми. Ну от, собственно, дійсно, я тут не можу не согласитися з Юрієм Луценко, що да, надо Януковича убирати, я культурно зараз сказав, але це не основне. Надо двигаться далі. Ну, должен бути якийсь план розвитку. Необхідно запроваджувати абсолютно. На жаль, за останні 3 роки у нас зруйновані були базові речі практично в усіх галузях або в усіх сферах людського життя. І, на жаль, я погоджуюся з Юрою тут, що нам треба не лише міняти владу, а запроваджувати європейські нормальні стандарти функціонування всіх сфер людської життєдіяльності, починаючи від тої самої судової системи, яку ми обговорюємо кожен день, закінчуючи медициною, соціальною сферою, або починаючи з медицини, соціальної сфери, пенсійної сфери і так далі. Звичайно, що треба це робити. І питання, але питання в іншому. Питання в тому, хто буде здатен ці реальні реформи проводити. Те, що Віктор Янукович не здатен ці реформи проводити, для нас, для всіх це очевидно. Нам треба зараз всім разом зробити так, щоб ми змогли ці реформи провести в подальшому в країні. Бо, на жаль, діюча влада робить все, щоб цього не відбулося. От ви знаєте, в дискусії в політклубі Віталія Портнікова декілька тижнів назад прозвучала така теза, коли почали критикувати опозицію, що вона не так щось робить, що вона не така агресивна, що вона не така якась, ну, не така. Відповідь насправді була наступна, що різниця між опозицією і владою полягає в тому, що, на жаль, Україну в нинішньому стані, так, як її за ці 3 роки зруйнували, розграбували. На жаль, от для нашого покоління ми її вже втратили. Але діюча влада не дає навіть перспективи нашим дітям. Своїм тільки дає. Я сподіваюся, Сергій, я так скажу. Що не втратили, ви знаєте, повертаючись до питання, яке поставив Юрій Луценко, він правильно, в принципі, його визнав. Треба піднімати не лише народ, треба не лише прибирати владу, а треба реалізовувати чіткий, зрозумілий, навіть не просто стратегію, а вже план дій.
Але, Андрію, але спочатку повинна бути стратегія, а під неї повинен бути план дій, а не навпаки. Це по-перше. По-друге, давай врахуємо, на жаль... Я не про це, Сергій. Я, власне, про те, що підписання угоди про асоціацію, власне, і план гармонізації українського законодавства і всіх сфер українського життя, починаючи від соціальної, економічної, системи правосуддя, до європейських стандартів, вже сам по собі є той чіткий план. Власне, і опозиція, до речі, неодноразово наполягала, коли нам закидали про те, що ми блокуючи парламент. До речі, чому ми блокуємо парламент? Тому що ми, в принципі, вимагаємо дотримуватись Конституції. Коли в Україні на сьогоднішній день гарант Конституції не забезпечує її виконання, я маю на увазі президента, гарантувати Конституцію повинна парламентська опозиція, і гарантувати Конституцію повинне джерело влади, народ в даному випадку, і, власне, до нього ми і апелюємо. Тому, коли ми блокуючи трибуну, і нам закидали, ви заважаєте процесу євроінтеграції, опозиція чітко заявляла, ні. Ми сприяємо процесу євроінтеграції. Більш того, подавайте законопроекти, пред'явіть нам той пакет законодавчих ініціатив, які потребуються для реалізації і підписання угоди про асоціацію, пакет євроінтеграційних законів, і ми розблокуємо парламент і будемо за нього голосувати. І, до речі, ідея, яку озвучив в вашому інтерв'ю на вашому каналі Юрій Луценко, про це так зване вікно толерантності. Коли в середу, нібито, навіть якщо опозиція блокує парламент, повинні відбуватися ухвалення законів, пов'язаних з євроінтеграцією. Власне, ми про це неодноразово на погоджувальних радах заявляли. Але ж партія регіонів не зацікавлена в цьому. Конечно. Вона так само не зацікавлена в розблокуванні роботи парламенту. І всі ці їхні пусті розмови лише про це свідчать. От сьогодні була тимчасова слідча комісія, яка була створена більшістю в парламенті по питанням, пов'язаним в тому числі і по Сергію Власенку, позбавлення його депутатського мандату. Так блокує засідання цієї тимчасової слідчої комісії, в першу чергу партія регіонів, вони просто не з'явились. Так само третій раз. Так, абсолютно правильно. Так само. Я думаю, ми об этом поговорим во второй части нашей передачи. А сейчас бы сейчас можно послушать еще один тезис от Юрия Луценко, как раз касающийся действия оппозиции. Вот давайте посмотрим, что он сказал в эфире канала TVI. Підтримую те, що опозиція пішла до людей, бо в будь-якій країні опозиція має силу, коли вона працює з людьми. А в авторитарній країні це єдиний її шлях. Позиція друга. Я не підтримую таку дещо гру масками в революції. Ну, кожна нормальна людина розуміє, що в Тернополі по вихідним повстання не відбувається. Ну, в обласних центрах, згідно доведеного графіку, повстання, імпічменти і інші голосні речі не відбуваються. Я би дуже хотів, щоб інтелектуали, якщо потрібно зі мною, якщо вони не хочуть без мене, написали план нової країни. Я це називаю план Третьої Української Республіки. Ну вот, дельное предложение, как по мне. Действительно, нужно как-то работать над этим планом, что-то делать. А то вот я честно скажу, я вот был на митинге, вот когда призывали, когда якобы хотели рассмотреть вопрос о выборах в Киеве, который так и не рассмотрели. Но я походил, да, много людей было, все, постояли, послушали все, и что-то как-то конкретики какой-то. Помимо того, что как-то давайте выходить и объединяться, я что-то не услышал. Может, я так слушал, конечно, но тем не менее. Я погоджуюсь с тобой, что повинна бути підготовлена і презентована людям стратегія розвитку України як альтернативна стратегія тому, що зараз робить партія регіонів, і під неї повинен бути, ну, наскільки це можливо, достатньо чіткий план. Хоча це дуже складно і важко, оскільки ми не до кінця навіть всі усвідомлюємо, наскільки у нас розграбований державний бюджет, наскільки у нас спустошені золотовалютні резерви Національного банку, наскільки у нас реальні і серйозні проблеми в економіці, і ми навіть не зможемо прогнозувати, як ці... А чому, Сергію, тут треба сказати? Тому що, власне, уряд працює без програми, уряд жодного разу за 3 роки не звітував перед українським парламентом. Закон України про державний бюджет розглядається і пишеться на коліні. Приймаються зміни до закону про державний бюджет. Ні, проблема в іншому. Проблема в тому, що у уряду нема завдання розвивати економіку України і добробут українських громадян. Оце основна ключова проблема. Абсолютно правильно. Базові пріоритети. Ключова проблема – спиляти грошей з державного бюджету, розподілити між своїми, вкрасти, а потім казати, що ой, у нас покращення вже наступили. От ми провели євро, і покращення у нас вже наступили. На жаль, така ідеологія не працює. Тому я й кажу, от, до речі, весь час робиться спроба сказати, що влада і опозиція однакові. Ні, влада і опозиція – це принципово не однакові. Влада, я ж кажу ще раз, от як на мене, влада втратила цю країну для мого покоління.
І влада втратила цю країну уже навіть для покоління наших дітей. Опозиція може змінити Україну для наших дітей. Для нас, от я тут, на жаль, песиміст. На жаль, для нас уже ми не зможемо змінити Україну. І от у нас ідуть дописи, нам пишуть люди. От я читаю допис про те, що треба валіти з цієї країни. Надо валіти з цієї країни. От оце ідеологія, яку продукує своєю життєдіяльністю Партія регіонів. Ти знаєш, з приводу песимізму, я пригадую фразу, яку сказав Луценко, коли вийшов з тюрми, вона мені дуже сподобалась. Вийшов найбільший оптиміст. Ну, слава Богу. Ну що ж, дорогі друзі, зараз ми перервемося на кілька хвилин, і далі, во второй части нашої передачі, ми поговоримо о том, який план видить Партія регіонів по розвитку своєї країни. От о той... о том путче, как многие его называют, который происходил на минувшей неделе, о той узурпации власти, которая светит, как многие говорят, опять же. И, естественно, не останется без внимания наша чудово трика, наша постоянная рубрика. Не переключайтесь, дальше будет еще интересней. И снова здравствуйте, дорогие друзья. Продолжается прямой эфир на канале ТВА и продолжается передача «Альберт Эйнштейн». Продолжаем обсуждать события минувшей недели и не только. Но, тем не менее, есть события, мимо которого мы, как и все граждане нашей страны, не могли пройти мимо, а именно, я не знаю, как это сказать, парламентский кризис, или это путч уже, или это своеволие какое-то, или это перешагивание и попирание всех норм Конституции. Я расскажу, о чем я, что я имею в виду. А именно, Партия регионов захотела, вот я не просто захотела и пошла заседать в другое место. Это как-то звучит так. Ну, а так это практически все и происходило. Дело в том, что люди собрались и начали принимать какие-то законы не в парламентском, не в парламенте, не под куполом, как они говорят, а в другом, в актовом зале собрались просто люди, и не пригласив туда журналистов, не пуская туда журналистов и представителей оппозиции, они начали принимать какие-то... Собрались. В кинозале? Хоча такое себе кино, как сказал Азаров. Ну вот видите, у нас какая страна, такое кино. Я не знаю, действительно это выглядит как кино. Но хотя надо было собираться напротив универмага Украины, я думаю. Потому что там вот, я объясню для жителей не столицы, там цирк находится. Потому что то, что они делают, это как раз вот туда. Там тоже купол, кстати. Но мы можем посмотреть, как комментировали это представители партии регионов. Вот глава Верховной Рады Александр Рыбак и Нестор Шуфрич. Давайте посмотрим. Я прошу голосовать, кто за то, чтобы провести сессию в этом здании. Прошу голосувати. Лічильна комісія, прошу працювати. В законі про регламент передбачена норма, де за рішенням народних депутатів України засідання Верховної Ради України може проводитись в іншому місті. І ми сьогодні скористали цією нормою. Ну що ж, от коментарі. От дійсно це правда? Ні, це чиста маніпуляція, да. Тому що там не за рішенням народних депутатів, а за рішенням Верховної Ради. А Верховна Рада може засідати лише в залі на Грушевського. Тобто для того, щоб перейти кудись, Верховна Рада, сидячи в залі на Грушевського, повинна за це проголосувати. А не, ну вони завтра зберуться в ресторані Феліні в Києві чи на Мальдівах і скажуть, а тепер ми проводимо тут виїзну сесію. Ну це сюр і якийсь маразм. Насправді є вимога регламенту, стаття 2, яка чітко визначає місце проведення засідань Верховної Ради. Місце проведення засідань Верховної Ради для тих, хто, не дай Боже, почне плутатися і блудити десь між Грушевського, Банковою, чітко написано «Грушевського 5». Крапка. Да. Це означає, що засідання Верховної Ради, а більш того, таке поняття як засідання, пленарне засідання Верховної Ради було визначено законом, вибачте, Конституційним судом, який чітко роз'яснив, що це зібрання народних депутатів за заздалегідь встановленим планом, в заздалегідь визначеному приміщенні, яке відповідає чітко встановленим регламентним процедурам. Заздалегідь визначеним приміщенням є виключно Грушевського 5. Якщо, не дай Боже, у виключних випадках дійсно регламент передбачає можливість проведення цього засідання в іншому приміщенні, але для цього це рішення повинно бути прийнято на засіданні Верховної Ради, а тут читаємо статтю 2 регламенту, яка чітко визначає, що засідання Верховної Ради може відбуватися Грушевського 5. Отже, в будь-якому випадку, оте зібрання, пригадуєте, що відбувалося в цьому актовому залі? Вони зібралися, і в когось виникла геніальна ідея. Я не пам'ятаю, чи то Зарубінський, чи то
Рибак. Це не важливо. Да, а давайте наше зібрання будемо називати пленарним засіданням. Давайте, так. Наливай. Я от так і Рибак каже, а хто проти? Тишина, він каже, я так дивлюся, 232 чи то 244 депутати. Ну, глас алмаз, він зразу так, оп, 232. І потім вся процедура ухвалення, і вони вирішили називатися пленарним засіданням, всупереч Конституції, всупереч регламенту. Тут даже кнопка давить не надо, подняли всі руки і все. Більш того, членів лічильної комісії від опозиції, до речі, пані Кужель, заступник голови лічильної комісії, яка намагалася туди прийти і, власне, перерахувати оцих 244 депутати, яких протягом однієї секунди примудрився кожен раз під час голосування рахувати Рибак. Знаєте, мені це нагадує анекдот про хлопчика з унікальною пам'яттю. Да. Ні, так, а знаєш, до речі, знаєш, чому так швидко? Коли, оп, 244. Ні, тому що всі єдиногласно. Да, я скажу, як він рахував. Він рахував дуже просто. Вони не голосували за, він не рахував голоси за, він рахував голоси проти і утримались, і віднімав їх від загальної кількості. Так, а там ніхто не возражав. Я віднімав, я тебе прошу, Сергію. Він навіть не дивився до зали. Він каже, ставлю на голосування. Хто проти? Тишина. Він так прикинув, чи то 232, чи то 244. Ну, він так орієнтувався, я не знаю, може хтось сигнали з зали. Ну, більше. Ні, йому позвонив Віктор Федорович, 244. Я поняв, Віктор Федорович, значить так. Більш того, депутати від влади не допустили членів лічильної комісії для того, щоб вони провели це підрахунок. Ні, я пам'ятаю, вони ж говорили. Я пам'ятаю, що вони говорили. Ви ж заблокируєте нам роботу. Ні, так само разом. Ну, так само, як вони не допустили депутатів від опозиції. Ані журналістів навіть не пустили. Журналісти це таке. А вони не допустили депутатів від опозиції. Яка це до біса Верховна Рада? Якщо депутат Верховної Ради не може прийти голосувати за. Я думаю, ви знаєте, от у мене таке мнення. Депутат Верховної Ради від опозиції не йшов на це Збіговицького голосувати. Ні, все одно не пустили же, не пустили. Та не тому, що не допустили. І, власне, його зафіксували, тому що ми провели підрахунок, на засіданні було 182 депутати. Потім вони неодноразово доводили свою брехню тим, що опублікували якісь списки. Ці списки були потім спростовані. Якщо не помиляюся, навіть Колесніков казав, що його не було на цьому зібранні, а там його підпис з'явився. Ну там, якась детективна історія, але ви знаєте, що мене більше за все лякає? Те, що Рибак зробив оголошення, що він збирається, власне, підписати, підписав ці нібито законопроекти і відправив їх Януковичу. А я скажу нашим телезрителям, якщо Янукович їх підпише, то це і буде, власне, освятить узурпацію влади, конечно, порушення Конституції, і, по суті, це буде формально-юридичною підставою для початку процедури імпічменту. Тому що це кримінально каране діяння, яке визначене статтею, якщо не помиляюся, Сергію, 109 Кримінального кодексу. Ну, діло в тому, що, друзі, я просто хотів би для наших телезрителей об'яснити, от які іменно закони, як вони це називають, от на цьому засіданні, так називаємому, приймались. Це закони о розпилі денег. Чтобы вы понимали, что люди никакие экономические вопросы там не поднимали, никакие пенсии, зарплаты там не обсуждались. Малом распылили 7 миллиардов. Взяли гривень. 7 миллиардов, правильно говорит Андрей, и, как у нас, пилите, господин Чечетов, а это золотой бюджет. И при этом, что не хотели пускать депутатов от оппозиции, которые могли им заважать это делать. Да. Ну, но у меня вот, знаете, что еще вот, заявление? Вони, до речі, ухвалили один із законів, яким дали можливість розширити можливість для корупційних речей під час державних закупівель. І там до цього закону була моя поправка, принципова поправка. І я пригадую, коли оця йшла жива трансляція, коли цей Рибак розглядає закон. Ну, тут є законопроект, ну, тут є поправка пишна. Ну, пишна, немає, ну, нічого. Отак, ну, ні, то нічого. Ні, ну, я знаю, в Міністерство доходів і зборів там дуже хороша сума йшла туди. Да. Дело в том, что я вот еще о чем хотел сказать. Я думаю, что это первый шаг к тому, чтобы собирались уже в Межгорье. Построят еще один домик там себе и будут собираться. Но еще вот такое вот заявление тех людей, которые там собрались, они говорят, ну мы же все делали правильно, оппозиция же нам не дает работать, блокируют же трибуны. Андрей, насправді це руйнація, чергова руйнація засадничих державних речей. І з цього приводу зробили свої заяви всі, хто повинен був із Європейського Союзу і в Сполучених Штатах Америки. Насправді це руйнація парламентаризму. Вони парламент перетворюють на невідомо що. Я вважаю взагалі, що це цілеспрямована акція по дискредитації законодавчої гілки влади, яка в тому числі вписується в оцей сценарій узурпаційного референдуму. Тому що Януковичу
потрібно буде, окрім змін до Конституції, які дають можливість йому подовжити його термін. А ви знаєте, що зараз в суспільство вкидаються такі інформаційні бомби, ну, аби протестувати суспільну думку на предмет того. А як ви поставитеся до того, якщо на референдум буде винесено питання про формування Верховної Ради виключно за мажоритарним принципом? А як ви поставитесь до того, щоб вибори президента відбувалися в один тур? А для того, щоб люди, власне, сприймали ці всі речі, їм я 100% закинуть, знаю, щось подібне таке популістське. А як ви поставитеся до того, аби скоротити чисельність народних депутатів до 300? А позбавити потім... їх недоторканності, це да. Такий модно. А потім ми отримуємо результати референдуму, які були, пам'ятаєш, в 2000 році, я дуже добре пригадую, коли журналісти проводили розслідування цього референдуму і знаходили підписні листи, де замість прізвищ були просто матюки. Тобто люди, які записували фальсифікували результати референдуму, їм просто вже остогидло видумувати прізвища, і вони просто почали фантазувати, дійсно писали матюки. Я не виключаю, що, власне, оця система оцього референдуму, а, до речі, закон про референдум було ухвалено, я нагадаю, коли в залі було 86 депутатів. Закон про референдум було ухвалено 28 листопада 2012 року. Це вже Верховна Рада 6-го скликання була на виході. Ну, була вже, робилося це з однією єдиною метою – дати можливість Януковичу качати ситуацію, пов'язану з остаточною узурпацією влади, власне. Ні, ну там же я пам'ятаю, типу, в проєкті цього закону о том, що губернатори будуть контролювати підсчет голосів. То есть это не, но дело не в этом. В любом случае референдум, мое мнение, никому его не навязываю, это шаг со стола в пропасть куда-то. Потому что это шаг к тоталитаризму чистой воды. У нас хоть как-то сдерживает по парламент. По тих питаннях и по тих процедурах, які на сьогоднішній день запропоновані, я з тобою абсолютно погоджуюсь. Я имел эти вопросы. А при цьому я хочу просто звернути вашу увагу, що в принципі теорія референдумів, вона передбачає винесення на референдуми простих питань, які потребують відповіді так або ні. Абсолютно. І вона не передбачає прийняття на референдумі складних законодавчих актів. Такі складні законодавчі акти, як Конституція, як базові закони, приймаються на референдумах в тоталітарних державах, де це все фальшується. Я хочу нагадати, що на референдумі в Німеччині у 33-му році було прийнято рішення про об'єднання посад президента і канцлера. Угу. І тоді цією особою став відомий Адольф Шикльґрубер, Адольф Гітлер. Да. От в таких випадках проводяться референдуми в тоталітарних державах. Ну, а я хотів би продовжити далі двигатися по стезям реакції опозиції на вот эти всі дії. І що ж зробила опозиція? Опозиція вийшла на мітинг, який був... Призвала людей вийти на мітинг. Я вийшла на мітинг, Андрій. Я поправлю. Кияни, власне. Люди вийшли на мітинг. І до Києва приїхали депутати місцевих. По призиву опозиції люди вийшли на мітинг. Простите мене, уж я извиняюсь, в отличие от нашого прем'єра, который что-то как скажет и не извинится никогда. Вот. Давайте посмотрим, что говорили на этом митинге, обращаясь к людям. Цей мітинг, до речі, був якраз результатом цього актового виїзного засідання, яке відбулося на Банковій 6. Так вот, давайте посмотрим, что говорили Олег Тягнібок и Арсеній Яценюк. І якщо підпис президента буде під тими законами, значить він не просто співучасник злочину, він буде організатором цього злочину. Тобто державного заколоту. Позиція має чіткий план. Цей режим буде зміщений. Наше завдання – відставка Януковича і новий український президент. І ми разом з вами цього повинні досягнути. Банду! Банду! Вот я знаю, там было огромное количество людей в районе 15 тысяч, да? 15 до 20 тысяч, за рідними підрахунками, власне, навіть самими песимістичними. В той час, коли міліція нарахувала за ледве 3. Їм просто... Це стандартні розбіжності між підрахунками незалежними і підрахунками, які робить українська міліція. От у мене зразу же вопрос. Власне, сьогодні, ви знаєте, акція «Вставай, Україна», вона ж не лише була... Це була не запланована, до речі.
Цей мітинг не був запланований в місті. Ні, ну хто ж знав, що партія регіонів так поступить? Тому що зараз мітинги проходять по обласним центрам. Сьогодні, до речі, в Житомирі був, я знаю. Абсолютно правильно, мітинг відбувався в Луцьку, завтра мітинг відбуватиметься в Рівному. Я, до речі, запрошую мешканців Рівненської області. Приходьте, будь ласка, ставайте поруч з нами, давайте будемо давати цій країні раду разом. А я ще хотів би, я просто в доповнення скажу, не піддавайтесь на провокації. Потому что я знаю, уже в Житомире были провокации, когда я видел просто ролик в сети, когда люди надевали символику свободы и творили какие-то провокационные вещи. Было. И в Черкасах. Да, но в Житомире тоже я слышал, была такая какая-то. И в Черкасах, значит, ну, не поддавайтесь, технология стандартная. Пожалуйста, не поддавайтесь на провокации. Вот единственное, что так я хотел сказать. Акция в неделю не была запланована. Mm-hmm. Она была, по сути, как відповідь на те дії, які відбувалися в четвер в парламенті. Мається на увазі цей путч під керівництвом президента Януковича у виконанні спікера Рибака, під диригуванням Андрія Клюєва і тому подібне. Але, до речі, одна із версій випуску Юрія Луценка була така, що хотіли відволікти увагу. От я об этом же і думав. Да. Взяли, отвлекли просто от туди. Одна, але це одна із версій. Ну, і власне, сьогодні акції продовжуються, опозиція продовжує акції на цьому тижні. Як я вже, не я, власне, неодноразово говорили, що акція «Встань Україну», всеукраїнська акція громадської непокори, мітингів протесту, буде завершена 18 травня, але, скажімо так, цей етап буде завершено 18 травня, в День Європи, в місті Києві, тож обов'язково цю дату собі заплануйте і приїжджайте до Києва. Ви нам потрібні, ви потрібні своїй країні. Я присоединяюсь абсолютно. Я ніколи ні к чому не принуждаю, не диктирую, я просто говорю своє мнение, я от лично постараюсь бути. Что еще хотелось бы с вами обсудить, это вот тех людей, которые вышли из фракции «Батьківщина» и присутствовали на этом заседании. И перед тем, как мы к этому перейдем, я хотел бы вместе с вами посмотреть видео, слова одного из таких людей. Да, Виталий Немилостивый, фамилия как прям легла. Давайте посмотрим, что он с этим сказал. Багато і світових війн почалися з таких дій, коли страждали безвинні діти або безвинні жінки, або інші безвинні люди. Це провокує людей на дії. Я категорично проти того, щоб в Україні відбулася революція. Давайте, тільки дуже кратко, час нас піджимає, буквально по одній репліці. Ви знаєте, це цинізм, звичайний людський цинізм. Він мовчав, засунувши язик, пробачте, в одне місце, коли били Юлію Тимошенко, коли били наших жінок, викидали їх з лікарні Укрзалізниці, коли б'ють людей, жінок, дітей, б'ють на мітингах опозиції. Він когда мовчав, депутати, помнім, як тащили теж. Коли викидали Іру Геращенко з виборчої дільниці, він сидів і мовчав. А тут вдруг прокинулися в ньому. Ну, ви знаєте, можна. Намагання хоч якось виправдати свій ганебний поступок. Так я тобі скажу більше. Більш того, він ще й далі відпрацьовує гроші, ти знаєш? Так у людини вистачає наглості, ще якісь поради комусь роздавати, моралізаторствувати і так далі. Ну, що ж, я можу підтримати це все. Знаєте, як говорить мій папа, Боже око все бачить. Оно... Все ж це, ви знаєте, скільки ниточки не весь, вона клубочку приходить, тому... На вашей совести это все, дорогой человек. И не только вы, а те трое еще, которые пришли. Но мы переходим к нашей постоянной рубрике «Чудово-трийка». И начнем мы сегодня первым номером в ней Юрий Луценко. Заметьте, у нас всегда какие-то казусы, а тут Юрий Луценко. Причем не с казусом. Да, вот как-то вот он пробрался. Да. И вот давайте посмотрим, какие же тюремные порядки на сегодняшний день в тюрьмах Украины, по словам Юрия Луценко. Засудженим заборонено мати кольорові олівці. От ви уявляєте цю ситуацію? М'яч. А чому? Бо можуть намалювати план побіга. Кольоровим олівцям. Чому його не можна намалювати чорним олівцем? Для мене загадка, але в 38-му році вважалося, що це страшна небезпека. Заборонено це залишилось. Заборонено мати копіювальну, ну, копірку. Щоб засуджений не переписав секретне донесення. І не відправив через собаку Джульбарса врагу. Ну просто ідіотизм. Это с 1938 года. Мне это напомнило. Помните старый советский мультик «Чиполлино», когда обыскивали грушу и там брали ноты?
шифровальна записка, оп, там її. Ні, насправді, я тобі скажу так, що я за останні два роки зіткнувся з роботою пенітенціарної системи. Ну, по-перше, на жаль, я не знаю, звідки їх вирощують, як з інкубатора їх беруть туди всіх, але ментальність там у людей навіть не 37-го року. Тобто вона ще якась, ще більш дрімучіша і так далі. Ну, люди просто не розуміють якихось базових речей, вони навіть не розуміють того законодавства, яке у нас є. Ну, у нас омбудсман Лутковська, яку я так люб'язно називаю гестапівка завжди, от вона каже, що людина, яка знаходиться в надрах пенітенціарної системи, як вона каже, вона тотально залежить від держави. Я хочу їй нагадати статтю 7 Кримінально-виконавчого кодексу, яка говорить, що ув'язнені такі самі люди, як інші, і мають всі ті ж самі права, якщо вони не обмежені спеціально законом. Ну, друзі мої, давайте двигатися далі. Тут, звісно, все дуже цікаво. І следующий номер в нашій чудовій трійці – це губернатор Полтавщини, друзі мої. Давайте посмотрим, что он сказал, а потом я расскажу ту информацию, которую я о нем прочитал в официальных источниках. Давайте смотреть. Ни одно небо еще не сделали. Тендеры не проводят. Еще что-то им не хватает. Ума не хватает никому. Что я отвечу премьер-министру? Он мне звонил в пятницу, спрашивал. И он ответит, пишут люди. Берет и читает. А вы умничаете, ходите друг за другом и рассуждаете, что вы начнете, дождь вам мешает. Лично едьте, грязите по дорогам. Вы знаете, это Александр Рудиченко в кои веки проехался по дорогам и удивился. Я просто хотел сказать, вот меня очень удивила фраза «ты в Твиттер пишут». Да, в Твиттер, да. Нет, это знаете, как у Чехова на деревню к дедушке, Азарову в Твиттер. Но интересная информация, которую я нашел про самого губернатора Александра Рудиченко. Значит, он зарегистрировал в 2012 году в декларациях о доходах, он заработал 174 876 гривен. Внимание! В этом же году вложил 400 тысяч, оп, и на счету у него 1,2 миллиона гривен. Какой-то парадокс, вы не находите, человек зарабатывает, но как-то много у него откуда-то берется. А с дорогами все хуже и хуже. Двигаемся дальше. Следующий у нас музыкальный номер, третий номер, который меня очень повеселил, это гимн «Эпицентра». Давайте вместе с вами его послушаем. Ой, друзья, тут без комментариев я просто предлагаю Николаю Яновичу и Виктору Федоровичу взять, да и заплатить людям, пусть напишут рок-оперу «Межгорье» или, я не знаю. Але в аналогичной стилистике. Да, или там Азаров суперзвезда какая-нибудь, или там, ну, у меня много вариантов там. Каких-то рок-опер можно набросать, серьезно, давайте, если это будет так же. Але, чесно кажучи, з психологічної точки зору не хочеться це коментувати. Бо... Да. Ну, ми і не будемо цього робити. Дійсно, от хто захоче, тот посмотрит повністю це все. Ну, а перед тим, як... Да, не пожалейте, я чесно. Я во-первых, не смог розібрати слов половини, но вот «Эпицентр» там красной нитью. Ну что ж, дорогие друзья, перед тем, как передать слово экспертам, которые подведут черту и попрощаются, я хотел бы сказать огромное спасибо всем тем людям, которые пишут, смотрят, пишут в социальных сетях нам на нашей страничке. Огромное спасибо. Мы все читаем, поверьте, ни одно ваше заявление остается без внимания. А подводя черту, предоставляю слово Андрію Пушкіну. Пожалуйста. Власне, ви знаєте, що сьогодні побачив результати моніторингу, за яким телеканал ТВА вчергово визнано самим чесним телеканалом. Ну, а на завершення хочу вам сказати, весна обов'язково настане. Все буде добре. Я дуже сподіваюся, головний оптиміст вийшов на волю. Власне, опозиція спілкується з людьми. Головне, не забувайте, що все залежить лише від вас. До побачення. Сергій Власенко. Я дійсно щиро радий, що Юра Луценко на свободі. Я щиро радий, що у нас з'явилися вперше за достатньо довгий час позитивні новини. Я би єдине, що хотів, щоб поряд із основним оптимістом країни стояла основна реалістка країни. І щоб це відбулося найближчим часом. А вам щастя, здоров'я і вдачі. Я, в свою очередь, всім желаю, так же, як і мої колеги, добра, весни. Наконец-то, чтобы она пришла. И, как говорит Юрий Луценко, мало
мало ходить раз в 5 лет на выборы. Надо что-то каждый день делать для того, чтобы наша страна день ото дня становилась все лучше. Это была передача «Альберт Эйнштейн». Увидимся с вами через неделю. Любви вам.